На запит уменських волонтерських організацій Міжнародний благодійний фонд імені Рабіна Ахмана з Братслава передав медикаменти для військових. Про це повідомляє об'єднана єврейська община України. Зі слів керівника фонду Натана Бена, братславські хасиди по можливості готові надати українцям будь-яку допомогу, якої ті потребують, і все, що необхідно для захисту поранених та постраждалих.